Діа. Кожного разу, як ви будете чути цю назву, ви згадаєте про якісний та комфортний одяг, що ми виготовляємо для вас. Створюючи дизайн, ми надихаємось самою природою, адже місце знаходження компанії – Карпати. Щоразу це приносить нам нові ідеї, що дозволяють працювати творчо, креативно та залучити всю фантазію. Довге очікування товару – це не про нас, адже ми пришвидшили процеси виробництва. Замовляйте у нас і отримайте своє вбрання вже через 2 дні. Неякісна тканина, колір не такий, як на фото, нерівні шви. Обираючи нас, ви забудете, що одяг може мати такі недоліки. Якісні італійські та японські тканини, що ми використовуємо на сучасному німецькому обладнанні, змусять вас відчути себе у нашому одязі, як на червоному килимі. Запитайте нас про будь-якого дизайнера, найпопулярніші бренди чи актуальні модні тенденції. Ми щоденно тримаємо руку на пульсі і знаємо, що саме варто одягнути цього сезону. Діа. Це ваш особистий інтернет-стиліст, який створює для вас унікальний, комфортний та якісний одяг.